Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Надія Волкова. Далі дізнаємось, як буде 15 грудня. Тепло чи холодно? Наші пращури в цей день визначали погоду за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згиналися, чекали на заметелі. А якщо вирівнювалися – на ясну погоду. У центральних областях небо вкриється хмарами. Але дощ пройде лише у Черкасах. Тут термометри покажуть 5 градусів вище нуля. В Полтаві та Кропивницькому буде на 1 градус тепліше. На заході України погода буде також хмарною. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді та Хмельницькому дощитиме. Денна температура в регіоні коливатиметься від 5 до 7 градусів із позначкою плюс. Доволі тепло буде у південних областях. Найвищий температурний показник – плюс 13 – зафіксують у Сімферополі. В Одесі весь день пануватиме ясна погода. Тут, а також в Миколаєві, термометри покажуть 11 градусів із позначкою плюс. На сході буде прохолодніше. Небо в регіоні майже увесь день перебуватиме у полоні хмар. В день стовпчики термометрів сягнуть позначки у 7 градусів тепла. В Донецьку синоптики прогнозують дрібний дощ. Похмурою буде погода і на півночі України. В Сумах синоптики прогнозують дрібний дощ і 4 градуси з позначкою плюс. В Житомирі обійдеться без опадів. Тут термометри зафіксують 3 градуси тепла. Хмарна погода триматиметься у столиці весь день. Термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла. Такою буде погода 15 грудня. За місячним календарем це вдалий день для активного відпочинку і фізичних навантажень. На цьому все. І з вами була Надія Волкова. Бажаю, аби зимова прохолода спонукала вас до активної, натхненної роботи.